Добрий вечір. 21 на годинку. В ефірі «UA/Донбас». Підсумковий випуск новин середи. У студії Катерина Тиріна. Далі про головне в регіоні. Стисло. Близько півсотні представників Нацкорпусу пікетували обласне управління поліції у Харкові, вимагали об'єктивного розслідування сутичок у селищі Занки. Під час особистого обшуку у представників охоронної фірми було вилучено 9 помпових рушниць, 6 пістолетів, боєприпаси, близько 100 штук, ножі, переговорні пристрої, балаклави, бронезахисні жилети та інші спецзасоби. У Волновасі дикі та домашні тварини кусають людей. До лікарень за 2 тижні звернулися 16 містян. Вечором я йшла в себе по дворі доїть корову, а кіт чужий, сусідський, ішов із-за угла вийшов і різко напав на мене. Я нічого йому не робила, я не гладила його, нічого не робила. Він різко обернувся і цапнув мене за коліно. Озеро Чисте в Сєвєродонецьку висихає. Члени громадської ради звернулися до мера, аби встановити причину та реанімувати водоймище. Ми зараз готуємо письменний договор на підписання з Азотом на закупку міської ради трохи води по стоїмості 4,40 за один куб для заповнення нашого озера. Близько півсотні представників Нацкорпусу пікетували обласне управління поліції у Харкові. Вимагали об'єктивного розслідування сутичок у селищі Занви. У ніч на середу поліцейські затримали понад 50 учасників тих подій. Тоді був поранений керівник Національного корпусу Луганщини Владислав Кирилов. Це відео на своїй сторінці у Фейсбуку оприлюднив очільник Нацполіції України Сергій Князєв. У затриманих вилучили травматичну зброю, балаклави та бронежилети. Під час особистого обшуку у представників охоронної фірми було вилучено 9 помпових рушниць, 6 пістолетів, боєприпаси, близько 100 штук, ножі, переговорні пристрої, балаклави, бронезахисні жилети та інші спецзасоби. Ці фото Владислав Кирилов зробив у лікарні. У нього вогнепальне поранення у стегно. Ранення було із огнестрільного оружия. Це був дрот калібр 3,5 мм. На даний момент на стані середнє, чувствую себе замечательно, ну, какое-то время буду знаходитися на території Харкова. Стрілянина у Занках сталася 11 вересня близько пів на другу дня. Невідомі у балаклавах намагались проникнути на територію елеватора. Їм на заваді стали місцеві жителі. 6 людей отримали травми. Правоохоронці ці події розслідують як хуліганство. Кому саме належить елеватор, з'ясовують в управлінні юстиції. Суботу, понеділок почала надходити інформація, що відбулася перереєстрація керівника підприємства, яке знаходиться в міському районі, та зміна саме назви цього підприємства. На комісії Міністерства юстиції буде прийнято рішення законне щодо правильної, неправильної державної реєстрації цим реєстратором. Від початку вересня у Волновасі 16 людей покусали дикі та домашні тварини. Стільки тамтешніх жителів звернулися до лікарень та отримали щеплення від сказу. Це в 4 рази більше, аніж у серпні. Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко. Пані Людмилі 59 років. Жінка приїхала до Волноваської лікарні села Петрівське Волноваського району. 8 вересня на власному подвір'ї її вкусив кіт. Жінка просить не показувати її обличчя. Вечором я йшла в себе по дворі доїть корову, а кіт чужий, сусідський, ішов із-за угла вийшов і різко напав на мене. Я нічого йому не робила, я не гладила його, нічого не робила. Він різко обернувся і цапнув мене за коліно. На анонімності наполягає 29-річна Ганна. Її також подряпав кіт. 10 вересня жінка отримала перше щеплення проти сказу. Сусідського кота збила машина, виходить на глазах. І виходить, як він не міг самостійно вже з дороги.
ну, при всем при этом был жив. И я думаю, ну, помогу, потому что вообще его там додавят. И успела к нему только руку протянуть. Вот уже палец подзажил. Від початку вересня до місцевої лікарні звернулися 16 людей, яких покусали тварини. При укусах чоловік може заразитися тільки від больного бешеного животного. І так же само при контакті. Ну, вірус дуже маленька структура. І через кожу він не повреждений, не проникає. Але у всіх у нас маються якісь мікроповреждення на руках, какие-то микротравмы, микропорезы. И вероятность минимальна, но она есть. А для человека бешенство – это 100% смерть. Ни один человек, заболевший бешенством, не выживал. Людину, яку вкусила хвора тварина, щеплють спеціальною вакциною в перший, третій, сьомий, 14-й та 28-й день. Вартість ін'єкцій для однієї людини – 3,5 тисячі гривень. Волноваська центральна районна лікарня вакциною забезпечена, каже Андрій Хаджинов. Всього робиться 5 прививок. Вони робляться вплоть по часам, по минутам. Тобто час дня привили, следующая прививочка в час дня. День в день, независимо, праздник, вихідний, землетрясіння, наводнення, должен прийти, получить прививку. Домашніх тварин вакцинують співробітники Держпродспоживслужби. У нас є весенняя обработка, є осенняя обработка животных. Это когда мы выезжаем в населенные пункты, заранее предупреждаем людей о том, что будут производиться такие мероприятия. Люди выводят животных, и мы прививаем против бешенства. Обычно это совпадает с обработкой крупного рогатого скота, свиней. Для диких тварин наразі вакцини у місті немає. Последнее у нас было поступление антирабической вакцины. Даже она называется пероральная вакцина для дикой фауны, для мяса, значит, лис, бродячих живых собак, котов, волков. В 2013 году это у нас было. Это мы ее разбрасывали в охотугодьях. Значит, в этом году мы ожидаем поступления, уже подали заявки, разрабатывается программа, проплатило там, государство поступление этой вакцины. И вот мы ожидаем. Ну, буквально, може, на октябрь-ноябрь місяць. За словами Геннадія Гломозди, в 2018 році підтвердили 5 випадків сказу. Останній з них був у серпні. На території Волноваської центральної районної лікарні лисиця напала на 2 людей. Наразі вони проходять лікування. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Події. Авдіївка 6-ту добу без води. Роботи по ремонту трансформатора Донецької фільтрувальної станції завершили ввечері 11 вересня. Як повідомив подіям керівник Авдіївської військово-цивільної адміністрації Павло Малихін, планується відновити водопостачання цієї ночі. ФС працює, вони там хлорують воду, там промивки роблять. За останню інформацію вода до нас пішла, поки що її нема. Ну вона десь буде, десь серед ночі. Нагадаю, ввечері 6 вересня через негоду сталося знеструмлення лінії електропередач Донецької фільтрувальної станції. Жителі Авдіївки залишилися без водопостачання. Фільтрувальна станція знаходиться на непідконтрольній Україні території. Ремонтні роботи розпочали, коли ремонтникам гарантували безпеку. У Бахмуті призупинили видачу медикаментів за програмою «Доступні ліки». В аптеках не приймають рецептів з 11 вересня. Про це розповіла начальниця управління охорони здоров'я Бахмутської міськради Олена Миронова. В связи с внедрением медицинской реформы и преобразованием лечебных учреждений в коммунальные некоммерческие предприятия, распорядителями бюджетных средств является Управление охраны здоровья, и мы перезаключаем договора с аптечными пунктами, которые участвовали в данной программе. Відновити видачу ліків мають наступного тижня. Усього за програмою «Доступні ліки» в Бахмуті працюють 13 аптек. З початку року лікарі первинної ланки виписали 32 800 рецептів. Жителі 77 будинків у Сєвєродонецьку частково відмовились від послуг житло-сервісу «Світанок». Про це розповів його директор Дмитро Погорєлов. Ще 54 звернення розглядає комісія житло-сервісу. У більшості випадків відмовляються від ремонту та прибирання під'їздів, підвалів та горищ. Для цього потрібно зібрати підписи понад 70% жителів будинку. Бурка в під'їзді. Вот, ремонт в подъезде, хотя много лет не делается, но отказались. Обрезка деревьев,
прибирание на горище отказались. Ну, этого все равно как бы мало. Если было 6,5, сейчас 5,34. Необходимо уведомить всех собственников жилья. Еще раз повторяю, собственников, потому что те, кто живет в государственных квартирах, они собственниками не являются. О проведении собрания за 10 дней под подпись. С момента последней подписи должно пройти 10 дней, и проводится собрание, и на этом собрании люди решают, то есть от каких услуг они отказываются. І до інших тем. У районі операції об'єднаних сил 11 вересня загинув боєць 13-го мотопіхотного батальйону Ярослав Бугаєвський. Про це його рідним повідомили у середу. Хлопцю було 20 років, родом він із міста Шостка на Сумщині. Під час виконання завдання військовослужбовець підірвався на розтяжці. Його шпиталювали до Дніпровської лікарні та врятувати не змогли. Це сталося на фронті, на сході. Загинув наш боєць 13-го батальйону Бугаєвський Ярослав. Йому було всього 20 років. Загинув геройський, він розвідник, пішов у розвідку і загинув. Так що трагічна подія, ми оголосили траур у місті. До військової служби Ярослав Бугаєвський займався карате у дитячо-юнацькому клубі фізичної підготовки «Патріот» у тренера Олександра Куниці. У Ярослава Бугаєвського лишилася мати і менший брат. 10 тисяч дітей Донецької та Луганської областей до кінця року пройдуть навчання змінної небезпеки. Такий проєкт у школах Донбасу з жовтня запускає данська група розмінування. Подробиці розповість Надія Задорожня. Цю міну калібром 82 міліметри сапири Державної служби з надзвичайних ситуацій знайшли під Слов'янськом. Роботи з розмінування території Донбасу проводять щодня. Олег Бойцов сапиром працює четвертий рік. Каже, частіше знаходять сучасні боєприпаси, але трапляються і снаряди часів Другої світової. Ми знаходимо боєприпаси в лісу, в посадках, на полях. Опасно і то, і то. Вторая мировая в тому плані, що це вже пройшло скільки років, багато корозія металу, точно так, як і тут сучасне, все вже нове. Так що опасність несе все. Навіть маленький взриватель, він буде. Взриватель на взриві може відірвати чоловіку руку. Так, спочатку загострення соціально-політичної обстановки, виявлено, вилучено та знешкоджено 107 610 одиниць вибухонебезпечних предметів різної ваги, різного калібру. На теперішній час міна небезпека є найбільш актуальною та гострою на території проведення операції об'єднаних сил. Неодноразово траплялися випадки травмування та загибелі цивільного населення. Зокрема, у 2017 році загинуло 8 людей, у тому числі одна дитина. Також було травмовано 9 осіб. Наразі розмінуванням територій у Донецькій та Луганській областях займаються 90 сапирів із служби надзвичайних ситуацій. У цьому їм також допомагають міжнародні організації. Роль гуманітарних демінерів зводиться до того, щоб локалізувати вибухонебезпечні предмети і передати це місце для обстеження фахівцям. На даний момент «Хелотранс» має 350 демінерів. Ми набагато менша організація. У нас 25 спеціалістів з гуманітарного розмінування. У швейцарському фонді розмінування теж налічується 25 демінерів. Ще один із напрямків роботи данської групи з розмінування – це інформувати людей про мінну небезпеку. Так, з жовтня для школярів Донбасу запускають такий проєкт. Будемо реалізовувати в школах і технікумах, коледжах Донецької області по підготовці 350 підлітків. Це програма рассчитана на інформування дітей, і ми з числа підлітків, з числа учащихся школи цих учебних заведень будемо готувати тренеров, щоб діти могли самі більш коректно і доступній формі доносити інформацію для своїх сверстників. То акцент буде йти на населені пункти і на ті учебні заведення, які близько розположені к сірій зоні. Скільки ж триватиме саме розмінування території на Донбасі, до завершення бойових дій прогнозувати не беруться ані українські сапери, ані міжнародні організації. Надія Задорожня, Артем Степанов, Євген Єжов. Події.
Аби справу вивезення чорнозему з ріки Мокра-Білосирайка на Донеччині не закрили, департамент агропромислового комплексу облдержадміністрації подав клопотання до прокуратури. Просять визнати їх потерпілою стороною. Про це подіям повідомив директор департаменту Іван Якименко. Нагадаю, 6 вересня працівники Маріупольського комунального підприємства «Зеленого будівництва» вивезли 65 автівок чорнозему з осушеної ділянки ріки у селі Широка Балка, що у Мангушському районі. Тоді 7 вантажівок та 2 трактори правоохоронці заарештували. Було судебне засідання, машини арештували, але далі їх під охоронну розписку. А ми зараз заявляємо офіційне ходатайство, тобто розписуємося в прокуратуру, що нас офіційно признали потерпілою стороною. Тому що признання потерпілої сторони можна швидко і закрити, і все, і взагалі і за відсутствие потерпілої. А коли офіційно признана потерпілою сторона, вже ж кожен дійсно повинен нас уявити. Обстежити озеро чисте, усунути причину висихання і тільки після цього наповнювати його водою. З такою пропозицією громадська рада Сєвєродонецька звернулася до мера Валентина Казакова. Більше у сюжеті. З наживою та вудочкою на березі озера Чистого пенсіонер Василь Іванович. Він рибак з 50-річним стажем. Каже, пам'ятає часи, коли тут водилися окуні, щуки, карасі та судаки. Такі міста були, що невозможно було, і заявив поступитися к озеру, наскільки було много желаючих просто віддихнути удочкою. А потім потихоньку почало уменьшатися, водойом уменьшатися, поповнення не стало. Вот. Коли чистили озеро, видать, допустили оплошність і взяли родники, заїлили. І в итоге вийшло, що поповнення істочників із недр не стало, а качали воду. Підкачували воду до чистого понад 10 років тому. Цьогоріч озеро почало пересихати у липні через спеку та засушливу погоду. Раніше глибина озера Чистого сягала близько 3 метрів. Зараз ось тут, у центрі водоймища, смуга сухого піску завширшки 10 кроків. Ці кадри 17 серпня зняв заступник міського голови Володимир Прядка. Тоді вперше за 3 місяці відновлювальних робіт на трубопроводі спробували підкачати воду з Сіверського Дінця до Чистого. Після 7 годин під тиском води труба не витримала. 10 років труба була пустою, вона деформувалася. Труба була зроблена із різних матеріалів. Велика глибина залеження труби по всій 8-кілометровій зоні її пролягання. Глибина залеження від 4 до 6 метрів, навіть до 8 метрів, як сьогодні у нас порив возле СХМЗ, і ми вже вторую неділю його устраняємо. Коли водовід відремонтують, до Чистого за гроші з міського бюджету планують підкачати понад 500 тисяч кубометрів води. Ми зараз готуємо письменний договор на підписання з Азотом на закупку міськрадою води по стоїмості 4,40 за 1 куб для запланування нашого озера. Договор сьогодні до кінця року на 2,3 мільйона гривень. У членів громадської ради Сєвєродонецька інша думка, каже її голова Олексій Маливанець. Свої пропозиції у письмовому вигляді направили до міської влади. Створити робочу групу при міському совєті, в яку пригласити спеціалістів. Це управління водних ресурсів облдержадміністрації, это управління екології, геолога, розвідку, і ізучити гідроізоляційні пласти, ізучити ситуацію з родниками, що в ньому, щоб розуміти, якби можна ли його там реанімувати. Олексій каже, площа озера зменшилася щонайменше в 3 рази. Велике і глибоке, навіть з оставом, остав навіть був. От, це я пам'ятаю дуже добре. Стояли в воді, пальці було видно. Такое чистое было. Когда я только приехал в 73-м году, набагато лучше. Ивы были, вода была питьевая, туалеты были. Сейчас заброшено, нікому нічого не надо. Проект рішення від громадської ради міські депутати мають розглянути на сесії. Катерина Тиріна, Олександр Буряк. Події. І до новин погоди на завершення випуску. Якою вона буде завтра у прогнозі синоптиків Донбасу? У
четвер, 13 вересня, на Луганщині очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Температура вночі становитиме плюс 8, а в день синоптики прогнозують до 29 тепла. У Сєвєродонецьку опадів не очікується, плюс 11 вночі та до плюс 29 градусів у день. У Луганську так само без дощу, температура повітря вночі 11 тепла, упродовж дня 29 градусів вище нуля. На Донеччині метеорологи передбачають мінливу хмарність без істотних опадів, вітер змінних напрямків зі швидкістю 3-8 метри за секунду. Нічна температура плюс 14 градусів, прохолодніше на півночі області до плюс 8, денна температура 27 градусів тепла. У Краматорську синоптики дощу не прогнозують, вночі 9 тепла, у день плюс 26 градусів. У Маріуполі мінлива хмарність та без опадів, температура плюс 17 уночі, в день до 27 тепла. У Донецьку опадів не передбачається. Повітря вночі прогріється до 14 градусів, у день на термометрі плюс 28 градусів. І таким був цей день. Зворотній зв'язок з редакцією новин за номером, що зараз на екрані. А більше інформації на нашій сторінці у Фейсбуці. Бажаю вам гарного вечора, бережіть себе і до зустрічі на UA Донбас.